15 кілометрів доріг. Саме стільки комунальних шляхів у Славському, селах Грабовець, Хащовня, Верхня та Нижня Рожанка та Ялинкуватому за поточний рік відремонтували у Славській ОТГ власним коштом за сучасними стандартами. Цей відрізок проклали за останні два роки, відколи 7 населених пунктів об'єднались довкола Славська в одну територіальну громаду. Однак шанс на швидкий і потужний розвиток громада дістала тільки тоді, коли компанія «ОККО» зареєструвалася тут та почала платити податки до бюджету громади. І сьогодні «ОККО» можна назвати головним інвестором відродження Славська і 7 довколишніх сіл. При цьому громада сама обирає, на що гроші слід витрачати насамперед. Серед пріоритетів, зрозуміло, оновлення доріг. Об'єднана громада має можливість розвиватися. В загальному це за рахунок великого платника податків. У 2019 році на ремонт комунальних доріг з місцевого бюджету було виділено понад 4 мільйони. А коли у затишному містечку та ще й добрі дороги, то це найліпший спосіб принадити ще більше туристів. За рік у курортному Славському побувало 700 тисяч мандрівників. Отож, громада розвивається, і завдяки спільній праці з інвестором вона за фінансовими показниками серед найуспішніших в Україні. Головне, що тут дбають не тільки про комфорт туристів, а насамперед про добробут місцевих мешканців. І життя людей змінюється буквально у них же на очах. Дороги, якість дороги взагалі змінилась в кращий бік? Освітлення по вулицях, техніку закупили, що є чим працювати, грейдер для обслуговування населення, екскаватор. Всюди зміни є. Наприклад, у нас аптеки ще відкрилися, ремонт лікарні, дуже багато всього зробили. Окрім дорожньої інфраструктури, у Славській громаді дбають і про медицину. За кошти, що їх отримали як платежі до бюджету, від ОККО відремонтували лікарню і придбали нове устаткування. Облаштували нам малу операційну, замінили стіл, який до цього був 56-го року випуску, зараз сучасний маємо, освітлення. По-сучасному проводять і діагностику. За 200 тисяч оснастили лабораторію. Тепер у нас є колосальні можливості робити дуже багато різних аналізів, чого раніше у нас, звичайно, не було. Ми робимо біохімічний аналіз крові, це печінкові, ниркові проби. За такі аналізи однозначно платять. І немаленькі кошти. В нас це все безплатно. Все це фінансується, реактиви закупляються. Зміни відчули й пацієнти стаціонару. Раніше у приміщеннях не було навіть гарячої води. Тепер буквально все нове – від стін та освітлення до постільної білизни. То були стіни побиті дранкою, шкатурка обсипалася, умивальників не було, води не було, підлоги були дираві. Зараз все нормально. А їдальня, ванна і вбиральня нині не гірші, ніж у готелях курортного селища. Славська лікарня – одна з лідерів медреформи в регіоні. Зразу виділили, були нам мільйон на розвиток і мільйон на оснащення. Це дуже великі кошти. Відколи є ОТГ, ми вже встигли перекрити 3 будівлі, тому що будівлі текли. Воно все було в страшно занедбаному стані. Місцева влада допомогла закупити нам комп'ютери. Ми створили комп'ютеризовані робочі місця. У планах закінчити ремонт стаціонару і довершити палату інтенсивної терапії. А загальна філософія така – буде комфортно мешканцям, буде комфортно і туристам.